Привіт, мене звати Артем Наруто, і ми граємо Майнкрафт. Як я надумав і зробив от такого. Тут вікно, і тут вікно, тільки тут не касається, а тут касається. Ну, там, коротше, сам. І тут такий чик-чик, і, ну, коротше, ви бачите, бачили самі. От, ми продовжуємо грати, і я без юки, і без рекламки, і без музики, і без всього. Пока. Пока. Ні, ну чекайте, давайте зайдемо. Що це за дом такий в нього? Ладно, пішліть. Що ми будемо робити? Зараз я подумаю. Та що би нам робити? Я точно зараз от над цим думаю. Я знайшов рішення, я буду робити крешу. Да, крешу. Так. Блін. Доп. Ой, моя броня скоро кінчиться. Йой. 8 дерева, мені кажется, на цього всього не хватить. Так, конечно ж, не хватить. Даже на цього не не хватило. Пішліть копати, рубати дерево. Та все равно. Що би з вами таке поговорити, я не знаю про що, про де, коли. Тож я просто буду грати і дерево рубати. Ой боже, як я хочу алмазів. Мені тільки алмазний меч. Перший раз бачу. Якщо алмази попадаються мені, то завжди 4. Або 5, або 6. 6. А це щось мені не повезло. Так. Отіжаємо. Так. Все. Пішли далі. Мене обдурили. Чик. Блін, тут нічого не видно, якась, блін, полоса від сонця відбиває від мого потолка. О, ні, я йому дом строїти не буду. Хай сам строє. Взагалі, мені кається, це серія нудна. Нудна. От коли ми йдемо в шахту і знаходимо алмази, то мені кажуть, що серія не нудна. Це от в мене йде нудна. Ти на кінець світу, щоб взяти це дерево. І тут овечки нема? Тут нема овечок вже? Нєт, я знав, що цей день настане. Я знав це. Ну, я вже таких побував. Ні.
Блін, капець, як неудобно. Дурний потолок, щоб ти здох. Це курка, мені треба вівця, вівця, зволи, бо я твій зрак. Тух. Тик-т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 ик. О, ну це я вже помінімаю дерева. То, блін, якісь кордуплі росли. Так. Так, блін, що за посторонні звуки? Ненавіжу, коли мені мішають. Саме більше мене виводить з себе. Все, 30 дерева нам... Ні, нам не хватить. Надо ще 40. 40 треба. Блін, треба, напевно, все-таки ще знімати, доснімати, пройти ту ігру. Need for Speed. Most Wanted. Ну, я не знаю, чи я її пройду. Ні, пройду. Легко пройду, но... Чого-то не знаю. Времени на то все не хватає. Блін, тупе сонце, що ти мені мішаєш? Ну, чого ти мені мішаєш, тупе ж? Капець. Як це ж неудобно. Здохла. Мене жалюзі. Блін, відкриті. Та якого біса? Гамно. О боже, що я маю робити? Мені жалюзі так мішають, що це капець. Мені так неудобно грати, коли мені мішає. Змініть мінуску, мені треба далі зробити. Одне важне діло. Все равно видно. Все, я злий. Минуту. В принципі, і все. Закрив ті дубанки жалюзі. У мене видно вже ці відображення. Прикольно. Ого, вже 53, тільки 40 тіл. Ну, це і все равно. Все, я не... Дерево, воно так тупо відбуває, не треба дерево купати. Рубати. Це там можна курку вбивати. Так. Я не знаю, як цю серію назвати, але думаю, в Ютубі ви побачите, як вона називається. Може просто 11 серія. Я ляжу у нього спати, у нього ляжу спати, я ляжу в Юки спати. Чук-чук. Ні, треба походитися. А во, знову бачите цей баг? Що це за баг? От всі його бачать. От бачите, що це за світло? Що це за... Звідки воно відпливає? Тут факела нема. От дивіться, факела тут нігде нема. Я не понімаю. О, зламав блоки, воно... Це що, блок світящий? Чи що? Прикол. Ой, прикол. Ніколи такого не бачив. В будь-якому випадку треба таке зробити. О! Підкрутив яркість екрана. І тепер вже можна... Все одно вам не видно, блін, видно мій потолок. Де ви, блін? Ну чого вас немає? Я не на мірному. Ой, блін. О! Привет, ты мне нужен. Мне паучок треба. О, все.
О, все, нарешті, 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 паутінка буде в мене в лапах. Ах, тварь, мені нічого не дав. Твердюка ти така, безсердечна. Хоч би щось дав. Нічого мені не дав, нічого, вообще. Вообще. Де мені треба взяти? Та мені треба пауків. Ой, кріпер, що ти тут забув. Чекайте, мені вообще не нужен. Вообще. Вале. О, яйцо. Ах, ты ж тварь. О, дивіться, прикол. Я такий силач. О, блін, уас. Ах, ти ж тварюка, ах, ти ж. Є, все. Лук прямо в мене в руці. Що, мене щось зламалось? Ні, нічого. Цього тварючки мені теж не помішає. А цього тварючки самі гірші з тварючки в Майнкрафті. Все, ах ти ж ще там є. Все, я вас поубиваю, зараз всіх. Ви його бачите, але все одно качество від потолка просто гамно. Може я вечором я полюбляю з ним лише одну серію, бо теж, а блін, він ще проект робить. Ну, можна, ні, я саме може якось зроблю, бо то, що тупе качество. Качество тупе відбивається від потолка і все гамно. Блін, ё-моё, пересрав. Ой, пересрав я. Ой-ой-ой, блін. Ой-ой-ой. Ох-хо-хо-хо-хо-хо. Я ж сидів за ній, чуть не впав з стільця. Ні, я не на стільці сижу. Кстати, це... Я не на стільці сижу, я просто... О, в нього є! В нього є! Де він так багато набрав? Тварючки. Ну, приховує від мене. Ох, зараза. А, Юкі, якщо ти дивишся це відео, то вибач за те, що я в тебе взяв броньку. Ну, думаю, ти не будеш брати. Так. Так, треба її ще вдягнути. Ух, єс! Ух-ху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 
Точніше, я сам його взяв, і я буду захищати твій дом. Блін, хтось на мене впав. О, я лук йому зроблю зараз. Скільки в мене ще одну паутинку треба зробити. Ой, ще одну паутинку треба. Йо, скільки у вас там? Пішов ти, лошара. О, в мене є курця. О, небагато вона мені дала. Ой, лохи. Не бий, пожалуйста, братан. Що мені нічого не дав? Та так нечесно. О, все, тварючки. Іди сюди. Ні, не треба вбивати, не треба, братан. Братан, ну ти що, брат? Не треба, пліз, не треба. О, я, короче, валю додому. Бо якщо зараз ще хтось мене перестріне, все, мені капець. О, ні, там скелет мене оточили. Страшно. Блін, мене стріляють. І кріпер йде. І стріляють мене. Йдіть вже в задницю. Йой-йой. Короче, ви йдете сюди. Вот. Ой, зараз на мене хтось зверхи впаде. Ой, блін, так не хочу. Що ти там робиш? Скотина ти така. А ти? Я... А... What?
15 минут, треба закінчувати. Всім спасибо за просмотр. З вами був Артем Народ і всім до нових зустріч.